яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина повила. Ти небесний царю, зійшли з неба дари, це мій господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусу Христові. Засіяла зірка з неба до землі, зійшли ангели к Діві Марії. Співають і пісні Господні, невісті радості приносять. Христос народився.